Ну і до нашої розмови долучається Іван Плачков, міністр палива та енергетики України 2005-2006 років. Іване Васильовичу, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, доброго здоров'я всім. Пане Іване, ну от ми так розібрали на цитати сьогоднішню розмову прем'єр-міністра і в цілому урядовців з Верховною Радою. Ну і от навели слова прем'єра про те, що ситуація в енергетиці контрольована. Ну, принаймні, давайте про електричну частину енергетичного комплексу України говорити. Відключень не буде, запевняє прем'єр. Чи поділяєте ви його оптимізм? Ну, я можу сказати, що ситуація більш-менш стабілізована в електроенергетичному комплексі. Ну, завдяки тому, що було куплено вугілля, десь там 13 лодок, вони прийшли, вони стабілізували ситуацію. І ще завдяки тому, що ми купуємо достатньо великий обсяг електроенергії в Білорусі, десь від 500, 800 до 1000 мегаватт. І це от і стало тим стабілізаційним фактором в електроенергетичному секторі. Ну, сьогодні планується 24-го до 20 7-го планується відключення ізольований режим, так? Ізольований режим. Ну, це значно збільшить споживання вугілля власного на складах, але я думаю, що його буде достатньо. Ну, а після цього, як ми запаралелимося, то ну, буде електроенергія з Білорусі. Я думаю, що оптимізм прем'єра можна поділити. А якщо не буде електроенергії, я думаю, що треба, ну, щось чи додатково купувати вугілля, ну, щось треба робити. От така ситуація. Що стосується газу, то тут ситуація як би складніша. Сьогодні у нас 9,6 мільярдів кубів газу. Це дуже мало. Це на майже 9 мільярдів менш, ніж в минулому році на цей період. Але вже закупили на наступний сезон 160 мільйонів кубів. Це лукавство таке, що нам не вистачає. Що значить, ми в лютому місяці купуємо газ на наступний сезон по 800 тисяч доларів. Ну, це просто нам недостатньо газу на поточне споживання, бо вже сховищ важко взяти багато газу. І ми купуємо газ по дорогій ціні, але ми кажемо, ми сказали, що нам газу достатньо, от його і достатньо, а ми купуємо до наступного опалювального сезону. Ну, можемо через на рік, там, на п'ятирічку купувати. Ну, факт є факт, що сьогодні з газом ситуація така тривожна. Ще зацитуємо одну думку, пане Іване, і попросимо вас прокоментувати. Я от про що? Україні бракує планомірної роботи над впровадженням альтернативної енергетики та великої термомодернізації. Таку думку в нашому етері висловив колишній міністр енергетики та захисту довкілля Олексій Оржель. Послухаємо. У нас був зелений тариф, перестимульована електрична енергія, недостимульована теплова енергія. І якраз, на жаль, що у нас не відбувається, це така тиха планомірна робота з того, що ми закладаємо на 2, на 3, на 5 років, потім сідаємо, аналізуємо, де зробили помилки, виправили помилки, і ще 3 роки працюємо і отримуємо результат. У нас ціна на газ була низька, ми будуємо дороги. Тепер ціна на газ стала велика, ми тепер робимо велику термомодернізацію. У нас от цього не вистачає. Ну, от такі оцінки, пане Іване, від вашого наступника через кілька каденцій поколінь. Чи поділяєте ви таку критику? Чи все ж таки, як видається вам, ця владна команда врешті-решт почала, здається, масовано налягати на термомодернізацію і рухати це питання? Це правильно? Чи треба говорити детально про те, де брати гроші і що модернізовувати першою чергою? Ну, термомодернізація, перш за все, повинна стосуватися житлового фонду. А ми знаємо, що у нас житлово-комунальному господарстві ми вже проводимо постійні реформи, і ми вже заплутались, і там абсолютно така чехарда. Я думаю, які б програми не були по термомодернізації, вони не будуть виконані, тому що у нас
немає чіткої організаційно-правової системи взаємовідношень власника житла з там ОСББ, УЖХ і так далі. Ми заплуталися, а якщо там немає чіткої системи взаємовідносин, дуже важко буде втілювати оці всі програми, хоча ми втрачаємо десь тричі більше енергоресурсів там на гігакалорію чи на квадратний метр опалення, тому що у нас от застарілий житловий фонд, і при будівництві його не думали о тому, що будуть такі дорогі енергоресурси. Пане Іване, це питання лише до житлового фонду, до утеплення будинків чи й до магістралей також? Ну, я думаю, що це якщо цього до будинків, це і до магістралі, це і до джерел виробництва теплової енергії. От навіть в Києві у нас є котли, які ще з 30-х років, які після перепарації, після війни були привезені, і вони до сьогоднішнього дня працюють. Уявляєте, скільки вони спалюють того газу? Безумовно. На одиницю гігакалорії. Вони не є ефективно. Це в цілому, цей комплекс треба розглядати і робити таку масштабну модернізацію, но для того, щоб це зробити, то потрібно змінити структуру організаційно-правових взаємовідносин в цій сфері. Як це зробили поляки, і за 5-6 років вони зробили таку тотальну модернізацію, наприклад, в Варшаві, систем теплопостачання, і вони зекономили десь 25-27% газу. Що стосується відновлюваних джерел, то у нас теж такі, то у нас така романтика, ми почали їх будувати, ми їх стільки набудували, що сьогодні вони не потрібні енергосистемі, і дуже часто вони зупиняються, але по законодавству ми платимо за електроенергію, навіть не її виробляють. Вона дуже дорого нам обійшлася, хоча нам потрібно теж зробити такий баланс енергосистеми, баланс споживання електроенергії, врахуючи всі інші наші джерела, визначитися і чітко контролювати той обсяг будівництва і водової експлуатації. Бо на сьогоднішній день ця ситуація не контрольована. Ну і багато таких інших рішень, які сьогодні робляться, на жаль, ситуативно, рефлекторно і непрофесійно. Пане Іване, кінець минулої осені в українській політиці і енергетиці ознаменувався такою інформаційною війною, протистоянням держави і владної команди з приватною генерацією, з ДТЕКом, з імперією Ріната Ахметова. Як ви сприймаєте те, чим це продовжилося, і яка температура цього протистояння зараз? Чи бачите ви ознаки того, що сторони продовжують боротися одна з одною? Чи все ж таки, поки от такий кризовий час, поки опалювальний сезон, вирішили відкласти це протистояння? Можна сказати, що такого протистояння немає. Там приватної групи Ріната Ахметова з державою, там були якийсь період такі напружена ситуація, но треба сказати, що це вугілля, яке прийшло імпортне, яке сьогодні стабілізувало ситуацію, воно було куплено групою компанії ДТЕК за їхні гроші, і навіть ці лотки вони купувалися для державної компанії «Центренерго», вони допомагали Донбасу, ну в цілому вони, ну, всі енергетики. Підставили плече, так виходить? Вони проявили, як завжди, таку відповідальність, організованість, професійні свої якості, і вони це зробили. Но я бачу на ринку таке протистояння таких двох груп. Група ДТЕК і група Коломойського.
ви знаєте, особливо на ринку електроенергії, і не треба їх звинувачувати. Їх звинувачують в яких махінаціях, там так воно все є, но це не недоліки праці держави, державних органів. Є Національна комісія по регулюванню, яка повинна забезпечити такі правила цього ринку, що жодна якась там олігархічна група чи інша група, щоб вона не могла зловживати на ринку електроенергії. Є антимонопольний комітет, є комісія по цінним папірам, є все, що завгодно, є фінмоніторинг. На жаль, державні органи, вони не зможуть зробити такі нормативні документи для того, щоб ісключити ці зловживання. І зрозуміло, що якщо десь є що заробити, то завжди знайдуться люди, які це будуть робити, чи це великі групи, чи невеликі групи. Чітко потрібно державним органам визначати, контролювати і забезпечити нормальну роботу ринку електричної енергії. Пане Іване, дякуємо за включення, спасибі за коментарі. Нагадаю, до нас вмикався наш живий Іван Плачков, екс-міністр палива та енергетики України 2005-2006 років.